На честь видатної хормейстерки. У Миколаєві на фасаді коледжу культури і мистецтв відкрили меморіальну дошку Світлані Фоміних. Саме у цьому навчальному закладі вона пропрацювала 20 років. 11 березня Світлана Фоміних відзначила б свій 81-й день народження. У 2009-му її життя трагічно обірвалося. До цієї дати у пам'ять про видатну хормейстерку у рідному коледжі встановили меморіальну дошку. Головне, вона реформатор хорового мистецтва. Хор, який вона створила на базі коледжу у 1975 році, він став знаковим не лише для Миколаєва, України, а знаковим хором для європейської хорової спільноти. На пам'ятному заході були присутні чиновники, викладачі коледжу, студенти, всі ті, хто знав за життя Світлану Фоміних. Вона була дуже чесна людина, і за це її багато не любили, тому що вона ніколи нікому не лестила. Тобто, як є, вона казала, якщо ти вивчив, то вивчив, якщо ти знаєш, то знаєш, якщо ти не знаєш, то не знаєш, якщо це гарно, вона про це скаже, якщо це погано, вона також про це скаже. Виготовили меморіальну дошку коштом міста. Автор – викладач коледжу Анатолій Дитковський. Виконана робота у незвичному матеріалі – кераміці. Наталя Приходько, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву».